Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. А зараз, як я розумію, до нашого ефіру доєднався Костянтин Машовець, полковник запасу, координатор групи «Інформаційний спротив». Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Хочу поговорити з вами, звичайно, от про ті чутки, пам'ятаєте, які з'явилися, що от зараз росіяни, що вони будуть робити, вони підуть на Харків, захоплювати будуть. Звичайно, що самі російські боти це розганяли цю історію для того, щоб сіяти паніку і так далі. Я, знаєте, побачив ваш такий докладний аналіз того, а що вони можуть на тому напрямку. Тож давайте трошки про це поговоримо. Бо мені здається, ніхто більш докладно так не аналізував, як це зробили ви. Що ми знаємо про можливості російських окупаційних військ на харківському напрямку, ну і можливості їхнього просування аж до самого міста Харків? Ну, для того, щоб мати можливість там наступати, або, як ви кажете, просуватися до міста Харків, я не кажу вже про проведення операції там на оточення або штурму самого міста, потрібні війська у відповідному обсязі. Їх немає зараз у противника на тому напрямку. Мається на увазі Білгородська область. Ну там просто немає. Там загальною чисельністю, ну може там десь до 12 тисяч військовослужбовців розгорнуто. Ну це на території всієї Білгородської області. А тут потрібно не тільки на території всієї Білгородської області, потрібно сконцентрувати якесь угрупування відповідно обсягу на достатньо таких вузьких місцях, ділянках, відтінках, для того, щоб прорвати систему оборони. Це угрупування військ ворожих, які називаються Білгород, воно виконує завдання головним чином для сковування наших сил і засобів, які на харківському напрямку розташовані. Для того, щоб українське командування не мало можливості скористатися ними там на інших напрямках. От вони сковують, роблять це достатньо специфічно, а вести мову про, наприклад, прорив і оточення і штурм міста Мільйонника, ну, на даному етапі це зараз навіть не смішно. Добре, а от як ви гадаєте, росіяни це роблять для чого? Ми ж пам'ятаємо, що в принципі війна це... Я не знаю, для чого вони це роблять, але це ідіотство. Вони одночасно перекидають туди окремі частини підрозділів зі складу 11-го армійського корпусу, з складу групування військ «Запад», яке зараз наступає на Куп'янському напрямку. З Куп'янського напрямку перекидає в Білорусь. І одночасно з Курської області перекидає біля 5 тисяч мобілізованих, щоб поповнити там другу мотострілецьку дивізію 47-му і так далі. Ну, проще нікуди, нікого нікуди не перекидати, поповнити по місцю частини підрозділу, щоб не возити туди-сюди війська і особовий склад, техніку і особовий склад. Ну, я не знаю, кого і навіщо росіяни намагаються вести в оману. Там, я так розумію, що це елемент якоїсь оперативної гри з боку російського командування. От, ну, це чистої води ідіотство якесь. Та зрозуміло, з іншого боку, так, дійсно, ви сказали про те, що, не те, що ви сказали, а це відома думка, що війна – це мистецтво обману, і що, мабуть, вони розраховують на те, що українське військо, Збройні сили України, Генштаб, так, давайте, буде змушений. Це наївно так розраховувати Генштаб, бо сучасні засоби розвідки, тим більше по відношенню до Збройних сил України, які мають можливість вести якісну, всебічну розвідку і отримувати своєчасно
відомості про сенс і зміст маневрів російських військ. Ну, якщо ми врахуємо можливості і, скажімо так, той факт, що наші союзники з нами діляться розвідувальною інформацією, особливо ну, актуальною в оперативному режимі, як то кажуть, узгодженою по місію і часу, ну, було б наївно з боку росіян вважати, що ми не помітимо, наприклад, зосередження там на тому напрямку, на Харківському, якого значного ударного групування військ противника. А пам'ятаєте, коли... Його немає зараз там. Пам'ятаєте, коли говорили про те, що на Куп'янському напрямку говорили про 100 тисяч, і тоді всі дивувалися, ну як, що ж це за цифра така, і звідки стільки взялося. Чи ви пам'ятаєте, а чи потім підтвердилися ті дані? Бо... Ще раз повторіть, бо в мене щось зависло, була картинка. Кажу, що коли ми говорили про загрозу з боку російського війська на Куп'янському напрямку, і це був, я зараз хочу не помилитися, мені здається, все-таки літо, весна-літо 2023 року, тоді говорили про те, що вдалося росіянам там накопичити 100 тисяч своїх військових. Там було незрозуміло, чи це йдеться і про тилове забезпечення також. 100 тисяч – це 100 тисяч це було і на Куп'янському, і на Ліманському напрямку так, разом. Так, Куп'янсько-Ліманському. Так, а на Куп'янському там зараз діє десь приблизно ну, там 70 тисяч чоловік. Угрупування, ну, це якщо там враховувати напрямок на Борову, там ту ділянку Сватова і південніше, то десь отак от, там 60, ну, під 70 тисяч, 60 там з хвостиком. Ну, це в основному війська 1-ї гвардійської танкової армії, 6-ї армії, 20-ї, тобто війська колишнього Західного воєнного округу російського. От. Він зараз там трансформується в Ленінградський і Московський воєнні округа, от. І вони там формують цілий ряд частин. Ну, скажімо так, вони намагаються підтримувати цю чисельність військ на Куп'янському напрямку ну, достатньо на тому рівні, який би дозволяв їм організовувати і вести, скажімо так, наступ, тобто активні наступальні дії на цьому напрямку і на суміжних ділянках. Ну, просто що у співвідношенні, скажімо так, вартість результат у них похвалитися не маючим. Ну, ви ж знову, здається, це співвідношення ніколи їх особливо не бентежило, так? Ми бачили, що... Ну, ну воно починає їх бентежити, коли воно не приносить результату, розумієте? Тобто я не кажу, що там для них собівартість завелика. Ну, це ніколи не лякало російське командування, тим більше їх військово-політичне керівництво. Скільки там, образно кажучи, ляже тих військовослужбовців російських, бо їх не цікаво, тому що в них є можливість їх поповнювати. Ну, тобто, проблем з комплектуванням вони в цьому відношенні не відчувають. Справа в іншому, це починає ставати проблемою, коли це не приносить результати. То, що вони там зайняли частину лісу, північніше Сенківки, там десь в районі Новоселівського там збільшили сіру зону, ну, це результатами. Ви розумієте, вони ж коли починали там, це, якщо не помиляюсь, на початок осені минулого року, вони починали там ці активні наступальні дії, вони ж самі відкрито задекларували, що головною метою, ціллю є вихід на річку Оскіл. Відновлення, скажімо так,
оборони по цьому бар'єрному рубежу, ну, по річці, по водній перешкоді. Зараз мова вже про це не йде. Вони просто намагаються пробитися до лівобережної частини Куп'янська, яка за осколом там знаходиться. От, там з боку Сінгівки через Петропавлівку і через Степу Новоселівку. Там перерізати дорогу Куп'янськ-Сватова, яка там є важливою рокадою для наших військ, які на цьому напрямку оперують. Оце, що вони зараз на це найближче завдання, чого вони прагнуть досягнути. Та, зрозуміло. Ну і одночасно ми пам'ятаємо про те, як потерпає Харківщина від постійних обстрілів. Буквально сьогодні знову були обстріли Харківської області, були обстріли міста. І ми побачили такий, можливо, симетричну відповідь, так, коли українські сили, так, вони поцілили декілька разів вже цілили по військових об'єктах в Білгороді. І пам'ятаємо 30 грудня минулого року, коли внаслідок роботи російського ППО оці уламки ракет, які були випущені з українського боку, вони там повбивали цивільних. І з цього виникло таке відчуття, нібито це новий етап війни російсько-української. Бо раніше нічого подібного на російській території не ставалося. Чи ви оцінюєте, що це новий етап? Чи можна собі уявити, що це буде повторюватися? Так. Кажіть, що ви думаєте? Ну, я би так не сказав. Ну, скажімо так, це все в рамках, скажімо, збройної боротьби, яка триває в більших рамках, я маю на увазі масштаб стратегічний, ну, тобто протиборство між Україною і Росією. От. Це все в рамках певних дій на визначеному напрямку. Ну, нехай він оперативний, масштабу оперативного. Ну, я б не визначався як окремий якийсь етап або період у цьому збройному протистоянні, протиборстві. А чи бачите ви потенціал в тому, щоб дійсно, ну, повторювати от такі зрозумілі атаки по військових об'єктах Білгорода, Курська, оцих міст, які знаходяться в прикордонних російських областях? Для того, щоб мати можливість оцінити потенціал, я повинен мати інформацію або оприлюднити щодо кількості, обсягів і основних тактико-технічних характеристик засобів ураження, які можуть наноситися ці удари, які можуть бути у розпорядженні Збройних сил України. Це перше. По-друге, я повинен мати інформацію або оприлюднити про наявність цілі і об'єктів відповідного характеру і рівня на території, визначеної вами, там, як я розумію, Білгородської області, території противника. От. Його можливості оцінити щодо протидії нанесенню такого роду ураження. Ну, тобто, це дуже осяжне таке питання. Я зараз не готовий вам оцінювати перспективи, як ви кажете. Розумію, про що ви. Ну, от тоді, знаєте, по-іншому спитаю. Було багато повідомлень, що от ці обстріли зазвичай відбуваються за допомогою комплексів С-300, так, перероблених в те, щоб, ну, от таким терористичним... Ви маєте на увазі обстріли росіян? Росіян, та-та. Я маю на увазі... Так, звісно, там відстань до... скажімо, в найменшому місці, між там, от є деревня Журавльовка, це на території Російської Федерації, і, скажімо, там околиця північна, там, де окопарк Фельдмана, ну, 21 кілометр. Це пробивається навіть польовою артилерією противника. Ну, звісно, що за таких умов, за таких обставин, ну,
варто очікувати від противника дій щодо нанесення ураження вогневого на всю цю глибину, на яку він може наносити на відстань. Так от, вибачте, що перебуваю, я якраз хотів запитати, а от наскільки можливим є знищення цих комплексів С-300? Можливо. Знищення є. От, якщо ви питаєте, от, як в якості протидії, от, сенс, скажімо так, нанесення ударів і вогневого ураження по цілям і об'єктам на території противника, якщо ми так розглядаємо, якщо ви це маєте на увазі, коли спитали мене, от, то так, одним із основних сенсів є якраз вивід з ладу, знищення оцих засобів, якими противник тероризує наше прикордоння на цьому напрямку. Тобто артилерійські системи, оці системи, які ви назвали, там ракети С-300, комплексу зенітно-ракетної системи, яку противник використовував в якості ракетної зброї, в якості ракет класу «Земля-Земля». От, там цілий ряд таких завдань, які мають прямий стосунок до, скажімо, ситуації на нашій території. Бо противник, бачите, він виконує завдання зісковування наших військ, сил, достатньо специфічною методою. Вони, наприклад, ведуть активну диверсійно-розвідувальну діяльність в нашому прикордоні з порушенням кордону. От, там діє як мінімум 5 зведених загонів сил спеціального призначення Російської Федерації, ССО, включаючи найбільш такі підготовлені, типу центр «Сенеж» там, і так далі. От. Вони всі ці входять в угрупування військ «Белгород». От. Вони постійно ведуть артилерійський обстріл, включаючи, скажімо, і системи, реактивні системи залпового вогню по нашому прикордоні, тобто також сковують. Вони б'ють як по відомим їм позиціям Збройних сил України, так і по мирним населеним пунктам, інфраструктурі, і страждає мирне населення. Ну, очевидно, що наслідком цього буде те, що Збройні сили України, сили оборони України загалом, тому що там діють і прикордонні наші війська, і Національна гвардія, і тероборони, всі діють. Що вони будуть вимушені утримувати там певне угрупування сил засобів. Щоб протидіяти просто цьому, намагатися знизити ефект, оцей терористичний ефект від обстрілів. А ще вони там полюбляли на тому напрямку користуватися цими засобами повітряного нападу. Тобто і армійська авіація, оперативно-тактична, там застосовували ці КАБи і таке інше. От. Тобто, самі розумієте, що ми можемо наносити, от якщо ви питаєте про перспективи, саме сенсом цих відповідних ударів у відповідь може бути якраз зменшення цієї загрози, в тому числі вирахувати ці дивізіони зенітно-ракетні противника, які стріляють цими ракетами. Вона, скажімо так, вона не дуже точна, але має потужну бойову частину. Вони ще там переробили, там 48Н6, якщо не займаюся, цю ракету, якщо не помиляюсь. Вона якраз адаптована для ураження цілі наземних. І вони їх, зважаючи на той факт, що там недалеко, шмаляють, цих ракет у них дофіга, до СТБІС, до С-300-400, які можна застосовувати по наземному. Якщо можуть, росіян треба завжди так сприймати, якщо вони можуть якусь дурість або якусь злочин зробити, вони його обов'язково зроблять.
Так, так, ми дійсно це спостерігаємо постійно. Пане Костянтине, дуже дякую вам за вашу аналітику. Костянтин Машовець, полковник запасу, координатор групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку. Далі у нас будуть новини. Після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.